виробництво з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія «Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми. Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія «Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Весна в розпалі. Приватні аграрні підприємства, фермери, селяни уже повним ходом працюють. Їм теж сьогодні важко. І з цією фінансовою кризою в державі, і з захмарними цінами на пальне і запчастини, все ж у кожну із цих трударів є розуміння. Хліб треба вирощувати, не дивлячись ні на що. Компанія «Мрія Агрохолдинг» розпочала посівну кампанію. З її перебігом ознайомилися генеральний директор «Мрія Агрохолдинг» Саймон Чернявський, операційний директор компанії Віктор Кухарчук та голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. 15 квітня вони відвідали село Васильківці Гусятинського району Тернопільської області, де оцінили роботу сучасних картоплесховищ, загальний об'єм зберігання картоплі, у яких 96 тисяч тонн. Також вони оглянули посадку картоплі та посіви соняшнику. Поки сіємо горчицю підсолнечник, скоро почнемо сою, кукурузу. Зменшили посадку картошки, ми сьогодні зайшли, вже починаємо садити картошку. Саме ту площу, щоб зберегти насіннєвий фонд на наступний рік і вийти вже через 2-3 роки на нормальні бізнесові показники, а не там 25-30 тонн. От, 3 дні ми вже сіємо соняшник, завтрашнього дня ми переходимо на кукурузу, потім повернемося назад до соняшника. Ну, вся площа буде засіватися тут у будь-якому випадку. Ми в Тернопільській області сіємо все, що, вся земля, всю землю, яку ми контролюємо, це около 50 тисяч посів і ще 30-40 тисяч озимих, тобто куборки около 90 тисяч. Вот. Поки умови хороші, у нас озими всі в нормальному удовлетворительному стані. І ну, погодні умови, ну, весна затягнута, що на самом деле для нас удобно. От, і, в общем, все в робочому порядку, все хорошо. Бойовики тут взагалі ні від чого не залежні, ми їм повинні заплатити орендну плату. Тут не потрібно мішати там наше відношення з бойовиками. От, а економіка, господарство буде залежати від того, наскільки ми зможемо з найменшими затратами все зробити. Тут не основний, не багатший той, хто багато тратить, а хто зможе зробити економічно там кожен гектар. Тут не обов'язково говорити про великі затрати, тут треба правильно понести кожну гривню на гектар і все. Скажіть, будь ласка, а цукровий буряк буде сіятися в цьому році? Ми сіяти цукрового, ну, всі компанії, які відносяться до агрохолдингу «Мрія», вони не будуть сіяти цукрового буряка, тому що сьогодні агрохолдинг «Мрія» не володіє і не має контролю ні на одним із цукрових заводів. Але по домовленості з адміністрацією області ми передаємо землі, які були підготовлені під цукровий буряк, ми передаємо на спільне вирощування там сусіднім господарствам, ті, які зацікавлені вирощувати цукрового буряка або зацікавлені в буряковій як власники цукрових заводів. Принципова позиція Тернопільської обласної державної адміністрації, що жодний метр квадратний сільськогосподарських угідь в Тернопільській області не може не бути засіяний. Тому це завдання ми сьогодні ставимо перед новим керівництвом агрохолдингу «Мрія». І це питання перебуває на особистому контролі голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Від цього буде залежати і наша подальша співпраця. І я думаю, що в даному випадку ми всі союзники разом з корпорацією «Мрія», щоб земля, котра в нас є, благодатна Богом дана земля, оброблялася, а не пустувала. Щоб люди мали роботу. Це ж стільки робочих місць. Сьогодні в нас якраз є позиція, полягає в тому, що кожен, хто готов працювати в тому напрямку, щоб створювати робочі місця, а відтак платити податки, наш союзник. Двері обласної державної адміністрації відкриті для кожного, хто буде це робити. Буде витримувати принципи, котрі сьогодні вимагає чинне законодавство. Тому землю ми цінуємо, земля – це наше найдорожче надбання, яке не може не бути обслуговане і оброблене. Зі своєї сторони я додаю, що вся земля, яку «Мрія Агрохолдинг» в Тернопільській області контролировать, будет засеяно в этом году, будет обрабатываться. И все сотрудники, которые работают на сегодня в «Мрии», остаются работать.
пожалуйста, всі працюють. В нашому випадку є принципом. Перше. Вся земля, котра обслуговувалася агрохолдингом «Мрія», має бути обслуговувана і наступний період. Вона має бути оброблена, має бути засіяна і має бути зібраний врожай. Друга позиція. Всі люди, котрі працюють в агрохолдингу, мають працювати і надалі. Збереженням робочих місць. Більше того, ми будемо прохати керівництво агрохолдингу нове, щоб збереженням заробітної плати на відповідному рівні, який хоча б був попередній період. «Мрія Агрохолдинг» долучилася до матеріально-технічного забезпечення бригад, які будуватимуть фортифікаційні споруди на сході країни. Так, під час наради, яка 15 квітня відбулася облдержадміністрації, директор департаменту агропромислового розвитку ОДА Олег Напора зазначив, що «Мрія» допоможе будівельникам продуктами харчування. «Мрія Агрохолдинг» взяла на себе закупівлю товарів, яких не виробляють на Тернопільщині – це чай, кава, згущене молоко, консерви. Частину продуктів уже передали, ще частину отримають найближчим часом. Також компанія допомагає фінансово. Агрохолдинг «Мрія» загалом є соціально відповідальною компанією, навіть дуже соціально відповідальною. Цього року затверджено бюджет з розрахунку 100 гривень з кожного гектара, що перебуває в обробітку. З цих 100 гривень 10 гривень є цільово направляється на потреби бійців, які беруть участь в антитерористичній операції. Якщо говорити за минулий рік, агрохолдинг «Мрія» надав благодійної допомоги бійцям АТО більше ніж 600 тисяч гривень. Цього року вже надано допомогу більше ніж 50, там вже 60 тисяч гривень. Зараз також ми допомагаємо нашій обласній адміністрації, яка взяла під контроль будівництво кілька захисних споруд для наших бійців на території Луганської та Донецької області. Будівельні компанії визвалися допомогти в самому будівництві, а за нами, за аграріями, стоїть питання забезпечити їх продовольчими продуктами, забезпечити їх повноцінне харчування. Для цього «Мрією» закуплено картоплю, також закуплено олію та інші продукти, які необхідні для їх харчування. Тож так, напевно, треба, і так ви стараєтеся, щоб і поля заврожаїлися, щоб були ті продукти того. Так, звичайно. Тобто в основний наголос в будь-якому випадку виробництві ставиться на те, щоб у нас був хороший урожай. Чим кращий урожай, тим більше, тим якіснішим, тим ширше ми можемо надати соціальну допомогу нашим громадам, ну і також бійцям антитерористичної операції. Якщо конкретизувати, на що саме йде допомога, це є пальне, яке передається нашим волонтерам, які здійснюють доставку продуктів, доставку бронежилетів, засобів захисту різних. Також це йдуть продукти, це якщо є різні випадки, скажімо, хтось загинув чи хтось травмований на лікуванні, відповідно, це також йде підтримка від компанії тим сім'ям, які постраждали в такий нелегкий час на сході держави. Напевно, і на обліку є такі сім'ї. Так, формується облік, база наших бойовиків, які беруть участь, і просто громадян, які беруть участь безпосередньо в антитерористичній операції. Також варто додати, що і частина наших працівників бере участь в антитерористичній операції, є призвані і служать на сході України. Ви з ними підтримуєте зв'язки? Так, я підтримую зв'язки. Я особисто також рік часу провів у Збройних силах України. Фактично, місяць тому я повернувся і приступив до роботи. Тому можна сказати, як
ніхто розуміє ці потреби, проблеми, які є, і підтримую зв'язок своїми бойовими побратимами, можна сказати. Це 6-й батальйон 128-ї бригади, ну і інші частини, з якими доводилось перетинатися там на місці. А зараз гість програми. Гостем програми «Сільський календар» є вчений агроном Ольга Цвігун. Вітаю вас, пані Олю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на яку тему ми сьогодні можемо поговорити з вами? Що найбільше цікавить наших телеглядачів, тих, хто займається садівництвом, городництвом? Я хотіла би зупинитися сьогодні на дуже важливій темі. Часто спілкуючись з людьми, коли люди приходять на консультації, звучить питання, коли називають свою проблему саду, з чим тільки не кропили, ніщо не допомагає. Коли починаємо розбиратися в питаннях, що робили, чим робили, як робили, виясняється, роблять люди дуже багато помилок. Саме по обробітку саду. Ну, сад вже трошки, вже листочки появляються, вже абрикоси зацвіли, так? І що, тут вже є шкідники? Ми будемо говорити про обробіток саду. Дуже багато зараз видається літератури по хворобах, по шкідниках. Багато інформації є в інтернеті. Є атласи визначників і по культурних, і по декоративних, і по хімічних засобах, по хворобах. Але вони між собою є хвороби, вигляд того шкідника, пошкодження тим чи іншим шкідником, чи тою чи іншою хворобою, є часто дуже схожі. І при цьому, наприклад, якщо взяти смородина, приходять люди і кажуть, у нас червоніють листочки смородини. Угу. Вершечки курчавиться і червоніють. Здавалося би, це є курчавість, а насправді під листочком є шкідник, який, проколюючи, заносить туди таку інфекцію, витягує сік, іде деформація листка і плюс почервоніння листочка. І тоді плід вже не як. Тоді виходить, що розвиток пагонів пошкоджується, неправильно розвивається, йде викривлення пагонів, але до чого я хочу підкреслити, що б я хотіла підкреслити. Якщо взяти таку саму курчавість, яка виглядає зверху ніби курчавість на персику, також ніби багровіє листочок, також скручується, а там зовсім не шкідник. Там, де хвороба, яка називається курчавість персика. Розумієте, до чого я хочу підвести? Що люди, не розуміючи, що це є шкідник, а там є хвороба, по вигляду, якщо взяти в інтернеті чи в каталозі, вони ніби похожі. Ну там тут зовсім і наші інакші засоби захисту. І що тоді потрібно? Значить, на смородині використовуються препарати, які знищують шкідника, а на персику препарати, які знищують хвороботворні інфекції. Питання по самого шкідника. От люди беруть і кажуть, я кропив від шкідника препаратом протишкідниковим. Але якщо брати інсектицид загальної дії, він знищує попелицю, твердокрилі шкідники, які люди вже знають, щитівку також, ну дуже багато шкідників. Але є шкідники інакшого типу, тобто кліщі. Для них інсектициди не підходять. От смородину, якби будемо кропити від попелички, але разом із попеличкою бувають такі питання в нас, як бруньковий кліщ. От бруньочка тоді йде деформована, вона скручується, вона не розвивається, як звичайно. Тут звичайні інсектициди вже не підходять. Тут треба вже використовувати акарицид, тобто препарат, який знищує кліща. Є препарати, які мають двійну дію. Їх називають інсектоакарициди, тобто вони забирають і шкідника загальної дії, і кліща. Тому треба бути дуже уважним. Ну, треба вивчати всі ті питання. Ми рекомендуємо, коли приходите до точки продажу препаратів, бо це є дуже важливо на даному етапі, обов'язково, щоб консультуватися, викликали агрономів-консультантів для того, щоб правильно рішати ту чи іншу проблему.
А чому, наприклад, облітають яблуні, груші, сливи, особливо сливи? Слива починає чорніти, так, якимись плямами покриватися? Оце питання в нас також дуже часто звучить на консультаціях. Розумієте, яка ситуація? Сливочка зацвітає швидше. Сливова плодожерка, вона дуже швидко починає вилуплюватися і шкодити самому першому зав'язку сливок. Тому сливочки обов'язково треба кропити на п'ятий день після цвітіння. От коли ви зауважите, що вже опадає пелюстка, дуже велике прохання, зробіть перший обробіток. Це вже буде йти другий обробіток, бо перший ми робимо до цвітіння, а це вже буде другий обробіток сливи. І дуже важливе ще питання на плодожерку сливову, щоб мати урожай. Липневе третє кроплення сливи. Липень місяць, від перша декада липня місяця, це йде ще одне саме шкодочинний вихід сливової плодожерки, який знищує фактично до 70% урожаю сливи. А скажіть, будь ласка, як можна обробляти сад і огород без хімії? Є така можливість? Звичайно, можна використовувати як і хімічні препарати, можна використовувати і біологічні. Зараз є дуже широкий вибір для людей, хто не хоче використовувати хімії. Бо хімія – це страшно, треба ж, а рукавички тоді, напевно, як користуватися хімією? Дуже дякую, що ви зачепили це питання. У мене дуже велике прохання до наших телеглядачів. Ми часто пам'ятаємо, що нам треба захистити сад, захистити городину. Ми забуваємо за свій захист. У мене дуже велике прохання. Використовуйте засоби захисту елементарної гігієни від капельного потрапляння хімічних препаратів на вашу шкіру і дихальні шляхи. Вони недорогі, ці засоби захисту. Це є до гривні, не більше коштують такі захисні на обличчя. Марлєві пов'язочки, зажим на носик чи якогось іншого, можна самому виготовити, якщо у вас є бажання і немає коштів, щоб придбати або немає часу. І, звичайно, резинові рукавички. Дуже велике прохання. Подбайте про своє здоров'я. А ще от мурашки в саду і на городі. Тут також є можливість використовувати і хімічні препарати, і біологічні, і також агротехнічні. Тобто захисні без використання інших препаратів. Це може бути липка стрічка, яка намотується на стовбур деревини, і мурашки, піднімаючись вверх, приклеюються на стрічку і зупиняються. Також це буде агротехнічний метод. Є метод захисту бинтом садовим. Його, якщо ми обмотаємо дерево, хоча б раз в два тижні, опроливати його хімічним препаратом, і також будуть шкідники, то не тільки навіть мурашки, а шкідники, які піднімають чи сплять, чи з ґрунту, також будуть зупинятися на цьому бінті. Ще дуже велике зауваження хочу зробити. Якщо ви бачите, що по дереві піднімається велика кількість мурашок, це вже є перший сигнал, що на листочках, на деревах, на молоденьких, переважно завершення деревини, є шкідник, переважно це попеличка. Вид її діяльності приводить до того, що виділяється дуже багато соку. Це є перша харчова смакота для мурашки. Якщо ми знищимо попеличку, їй не буде необхідності підніматися наверх, щоб пити цей сік. Тобто виходить так, що ми з двох сторон будемо робити захист. І знищуємо попеличку, заодно мурашки не будуть мати там що їсти, і механічно не будемо давати їй підніматися наверх. А ще люди часто зараз викидають агрус. З чим це зв'язано? Агрус хворіє американською борошнистою росою, або несправжня борошниста роса, ще її називають. Вона виглядає досить незвично. Ми привикли до нашої традиційної борошнистої роси, яка має просто білий наліт, і ми вже знаємо, як з нею боротися. Цей вид інфекції є не всі препарати. Його беруть через то, виходить, ніби ми кропимо, а не допомагає. Тому ми рекомендуємо обов'язково покропити агрос перед цвітінням і вже як зав'яжуться ягідки препаратом Топаз. Повірте, агрос буде здоровим і вам не прийдеться викидати саджанець
і ви будете насолоджуватися цими такими неперевершеними ягодами. Що стосується схожості інфекцій, значить, появилася у нас зараз нова інфекція, раніше її так багато в нас не було, як зараз. Ржавчина груші. Багато людей приходять, думають, що це є шкідник, тому що з одної сторони це вроді би здається тільки жовта плямка, а з другої сторони виходять отакі нарости. Але це є не шкідник, це є грибкова інфекція, яка теж можна кропити її фунгіцидами. З другої сторони, на винограді також вроді тільки з одної сторони плямка, а з другої сторони теж нарости, але це вже не хвороба, це вже шкідник, це є виноградний прозорий кліщ, але так як він невидимий, його незамітно. Люди, кроплячи відповідно проти хворобними препаратами, не досягають успіху, а треба кропити проти кліщевими препаратами, тобто акарицидами. Тому в мене дуже велике прохання бути уважними. Якщо у вас є якісь додаткові питання, обов'язково краще порадитись, тому що препарати зараз не дешеві. Ліпше попитати в точках продажу спеціалізованих правильність вибору препарату, приніше чи гілочки, чи листочок, для того, щоб правильно діагностувати ту чи іншу причину. І вам порадять, як правильно було би з цією проблемою поборотися. А ще от зацвіли зараз персики вже, так? А такий холод, от як ви вважаєте, що треба робити, що, чи той плід дозріє? Дивіться, є такі питання, як можна вийти з цієї ситуації. Ще давній такий традиційний метод, якщо би точно знати, якщо за годину, за дві години буде приморозок, ще наші так бабці, дідусі робили, обкроплювали сад, цвіт водою. З оприскувача, яким ми традиційно обкроплюємо сад хімічним препаратом, просто чистою водою. Проходить заледеніння водички, яка, здавалося би, нам страшно, що як це так вода на так, квіточці замерзла. Але повірте, як тільки просипається день, відкриває, виходить сонечко і лід розтоплюється, квіточка виходить неушкоджена. Якщо б вона суха, йдуть заморозки, тоді пошкоджується клітина квітки. А так виходить, що вона є захищеною. Так. І ще є вихід, якщо у вас є можливість десь дістати чи придбати шашку для обдимлення саду, це є дуже великий захист. Перед заморозками обдимлювати сад, коли піднімається дим, і також захищає від заморозку. Ще є вихід, якщо немає шашки, солому. Накладають тюки соломи, підпалюють, тож де обдимлення саду, тоді не буде морожений цвіт. Або закривати агроволокном, якщо це є невелика рослина, звичайно, як великою дерево ніхто не зможе обгорнути. Якщо невеличке, можна обгорнути агроволокном на період заморозків. Дуже дякуємо вам. Наш час вже вичерпується. Що ви хотіли ще побажати нашим телеглядачам? Отак коротко. Мені дуже приємно, що наші люди зараз є освічені більше, неважливо, хто якої професії є, але люди цікавляться садом, городиною. Все більше і більше людей повертається лицем до природи, отримувати задоволення від того, що вони вирощують. Так. Своїми руками. Так. І тому в мене дуже таке велике прохання до вас. Будь ласка, будьте уважні до себе, до городини, до деревини, щоб не нашкодити ні собі, ні природі, а тільки отримати від цього задоволення. А я дуже вам дякую, Ольга Володимирівна. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що спілкувалася з вами вчений агроном Ольга Цвігун. Дякуємо. І вам дуже дякую. Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – товариство «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.